Наша тема сьогодні – створення тестів. Знайомтеся, це Анна, HR-менеджер, яка щодня стикається з однією проблемою. Як зрозуміти, чи розробник знає TypeScript? Або він просто гарно написав це у резюме? Готових тестів немає, створювати з нуля довго і складно. Звучить знайоме. Але Анна має секретну зброю. Крок перший. Анна входить у розділ тестування навичок. Є готові тести з HTML5, JavaScript. Але потрібний тест з CSS для мідл-розробників. Один клік, і процес створення розпочався. Вибираємо CSS, налаштовуємо потрібні параметри. Після заповнення тиснемо «Далі». Система створює теоретичні питання, практичні завдання, мікс для повної оцінки.